треба це все одним кадром. Я можу кадром, так? Саже поднімаємо на лайні. Короче, сейчас будет тренька. Они будут что-то жестко тащить, а я отдыхать. Ща буде. Давай, Васька! Іси. Бля. Це другий раз. Денис! А, давай. И скины закрепил. Да еще. Давай, до конца. Тащи. Бля. Давай. Блядь, все будет, я к ней. Давай. Давай, тащи. Руби. Давай лишний перельот. Давай. Ру! Тяни, просто в твоих глазах. Роби. Ти їх сюди. Дві боль повториш? Хуйня. Руки, блядь. О, бля. Ви не ця футболка, я згорів. Вітра ноль. Просто вітра ноль. Давай ще щось. Воркаут Нелом. Стріт-воркаут. Круте. Стойку. Його це мотивує, побіг. Ви зараз кажете, ви! Давай. Тащи. О, не вела.
Смотрите и учитесь, сосунки. Как ебать, чё, хорош! Сюда! Ну... Тащи! Тащи! Кил. Верхним хватом. О, тримай на максимум. Рюний. Ого! Тащи, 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 аккуратно. Не можу. Ты что? Ого. Ты магазин трошки дам. Обряд. Посвящение. Давай, тетя Зина. Робби, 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 добре. Блять, не фокусируйся так. Давай, все добре. Давай, давай. Лач, лач. Добре, добре, добре. Давай, давай, бот. Тащи. Чи нахуй? Гарик треба було, чи нема сил? Нема сил на гарик. Зробиш тут принца? А, давай! Ти бачинки хватом. Йо-йо. А, блядь, досягну тут нормально. Чо ще? Слушай, дару. Три роки воркаута, два роки я худав, дієти. Пацани, це не щось. Єбаний рак! Тут треба подивитися. Синяк. Дальше все пошло. Прикинь, блядь, отам такий буде матрас. Тихо, блядь. Бо, в принципі, там може бути такий матрас. Якщо вкопати, то да. Во! Булка в с**. Туда не буду спускаться. Я грибу, блядь.